На Сумщині сформовано бригаду територіальної оборони з 6 батальйонів, 1 у Сумах та 5 в районних центрах. Сформований повністю штат співробітників, які працюють на постійній основі в мирний час, і завершується процес набору резервістів до підрозділів територіальної оборони. Стати резервістами можуть жителі області віком до 60 років. Для цього треба прийти з заявою до територіального центру комплектування, раніше відомого як військкомат. Потрібна людина, щоб пройшла медичний огляд, там же в військовому комісаріаті. Копія всіх сторінок паспорта, копія довідки про реєстрацію, ідентифікаційний номер. Також ксерокопія нам потрібна. Значить, копія свідоцтва про укладання шлюбу, також про народження дітей. Також знадобиться фото та характеристика з місця роботи. По всій області вже облаштовують приміщення для загонів тероборони. Держава сьогодні забезпечила зарплату, забезпечила форму, забезпечила зброю і забезпечує сплату там комунальних послуг, але, звичайно, є відповідальність і місцевої влади, і закупка меблів, комп'ютерів, обладнання необхідного, там канцелярія і так далі. Загони територіальної оборони захищатимуть громади у разі військового вторгнення. Однак хто піклуватиметься про родини бійців у цей час, поки невідомо. Зараз готуються відповідні і законодавчі зміни, щоб ця система була організована на рівні держави. Але, звичайно, це має бути і відповідальність, в тому числі, органів місцевого самоврядування, бо це люди, які з громад йдуть захищати територію своїх же громад. Повністю укомплектувати загони планують до березня. Зараз триває розгляд документів та медкомісії. Органи цивільного захисту опікуються обласною системою оповіщення. Не всі райони та територіальні громади утримують її у належному стані. Відповідально до цього поставилась Охтирщина, але є і аутсайдери. Дуже питання, яке стоїть зараз, це у нас по Сумському району. І такі у нас, як відповідь, яку я отримав, від голови територіальної громади Білопілля, де написано, що у нас немає коштів і кошти не заплановані на цей рік на утримання місцевої системи оповіщення. Саме система оповіщення першою повідомить жителів області про загрозу. Почувши відповідні сигнали, радять вимкнути радіо чи телевізор. Вислухати інформацію, яку будуть доводити протягом до 5 хвилин, і виконати ті дії, які необхідно для того, щоб зберегти ваше життя. Якщо ж обстріл застане людину на вулиці, радять негайно лягати. Не дивитись, є там калюжа або нема калюжі, є бордюри, є проїзна частина, впасти, накрити голову руками і відкрити рот для того, щоб не було контузії. Бомбосховище та найпростіші укриття мають перевірити органи місцевого самоврядування, говорять в адміністрації. Подбати про стан підвалів будинків, які можуть стати найпростішими укриттями, просять і самих мешканців. Домовитись з сусідами, зробити, можливо, якісь приміщення, де залишити воду, можливо, якийсь там додатковий теплий одяг, якісь засоби для того, щоб там і захистити органи дихання від пилу, купити собі, щоб там в кожній квартирі був вогнегасник порошковий. І найголовніше – не піддаватись паніці. За словами голови ОДА, по всій території області дислокуються десятки тисяч військових, готових захищати Сумщину. Тетяна Мостіпан, Віталій Старостенко. Новини СТС.